В одному з паризьких нічних клубів працює робот-бармен. За 2 години механічні руки готують до 80 коктейлів. Ідея автоматизованого обслуговування виникла у господаря закладу, коли той побував у Лос-Анджелесі. 2 роки тому у музичному клубі з'явився вже робот-діджей. Після поїздки знадобилося 1,5 року, щоб створити роботизований проект, який ви зараз бачите. Замовлення роблять на планшеті за барною стійкою. Наразі у меню є 16 видів коктейлів. У майбутньому асортимент планують розширити до 50. Цей робот може готувати і набагато складніші коктейлі. Наприклад, мохіто. Також він вміє нарізати лайми, додавати цукор, подрібнювати лід і змішувати це все в коктейль. За годину вдається виконати до 80 порцій. Мені дуже подобається. Я ніколи нічого подібного не бачив. Це просто вибух мізків. Я взагалі спочатку не зрозумів, що це, але на смак – супер. Дуже цікаво спостерігати за процесом. Смачно, мені подобається. Того, що інгредієнтів можуть не досипати, боятися не слід. Адже робот запрограмований на максимально точні пропорції.